9-річний Артем – найстарший з 5 дітей у родині. Мріє стати спецназівцем. Тож разом із начальницею відділу ювенальної превенції обласної поліції Ольгою Зінченко завітав до спецпідрозділу «Корд». Побачив обладнання і засоби захисту, побував на тренуванні і відвідав спортзал, де зміг спробувати свої сили. Давай, готовся. І буде у тебе можливість попасти до нас. 10-річний Данило з села Новопетрівка – учень 4 класу. Має 5 братів та сестер. У Запоріжжі до цього не був, тож поліцейські на спецмашині забрали хлопчика зі школи, покатали містом, а потім привезли до обласного управління поліції. Там для нього провели екскурсію у музеї та ознайомили з роботою чергової частини і ситуаційного центру. Після побаченого Данило теж висловив бажання працювати у таких підрозділах. Моя вам порада, хлопченята, що навчайтеся добре, закінчуйте школу, ідіть до лав Збройних сил України або в заклади Міністерства внутрішніх справ, становіться справжніми захисниками нашої держави. На згадку про зустріч дітям вручили подарунки до новорічно-різдвяних свят. Артемові – давно бажані навушники, а Данилові – мобільний телефон, якого в нього ніколи не було. Мрії здійснюються. І мені Святой Николай приніс під ёлку подарок. Мечти в житті завжди збуваються. Я мрію про мобільний телефон, і моя мрія збулася. Наталя Чекулова, новини на Суспільному, Запоріжжя.